Сьогодні до нашої студії завітав Валерій Чернявський. Вітаємо вас. Доброго дня. Не просто так ви сьогодні до нас прийшли. Звісно, не з порожніми руками. А з книгою, презентація котрої буде відбуватися вже зовсім скоро у нашому місті. Книга має дивовижну історію. Безумовно, книга має дуже цікаву історію, вона має надзвичайно цікавого оригінального автора. І вона надзвичайно важлива для нашого міста, для нашої міської громади. Вона фактично є тим пластом історичної свідомості, яка робить нас миколаївцями. І була, на жаль, частково втрачена. Що ж послужило тому, що книга з такою історією, з таким наповненням була втрачена для миколаївців майже? Ну, я почну трошки спочатку. Справа в тім, що її автор, секретар Миколаївської міської думи Григорій Миколаївич Гем, до сторіччя міста, яке відзначалося в 1890 році, підготував нарис історії Миколаєва за ці 100 років його, перші 100 років його існування. Книга готувалася у стані форс-мажору, в умовах хронічної нестачі часу, тобто фактично вона була підготовлена приблизно за півтора року. Вийшла надзвичайно малим тиражем, який одразу її зробив бібліографічною рідкістю. Ну, а далі, ви знаєте самі, історія склалася дуже-дуже круто. І Григорій Миколаївич Ге разом з своєю працею став надбанням історіографії буржуазної, яка в радянські часи фактично не те, що заборонялася, але не зазнавала ні популяризації, тому фактично вона знаходилася за авансценою. Справа в тім, що фактично ми повернулися знову до цієї праці наприкінці 80-х років. Під керівництвом Лева Траспова був підготовлений збірник документів та статей «Іменувати город Миколаїв». Там була опублікована невелика частина нарису Григорія Миколаєвича. А другий раз вже наші колеги Андрій Павлюк та Володимир Щукін в рамках збірки документів і матеріалів «Старіна Ніколаївська і Очаковська» підготували фактично текст цієї книги, як складову цієї збірки. У чому проблема? Справа в тім, що весь цей час історичний нарис історії міста Миколаєва залишався фактично надбанням істориків професійних, тому що він, по-перше, був відомий як історичне джерело, а по-друге, текст його не був адаптований. Це все ж таки мова кінця 19 століття, яка фонтанує архаїчною лексикою, бюрократичними штампами. І тому пересічна людина фактично вона не має можливості повноцінно читати цю книгу, тому що знайомство цим текстом перетворюється з корисного дозвілля на доволі важку, кропітку роботу зі спеціалізованою літературою. Ми з колегами вирішили виправити цю проблему, і тому книга зараз читається набагато легше за оригінал. Це вже адаптований варіант. Це адаптований україномовний варіант. Справа в тім, що переклад він відкривав шлях до більш суттєвих втручань до тексту праці, тому ми зі всією відповідальністю можемо сказати, що фактично книга набагато легше сприймається пересічним читачем, ніж російськомовний оригінал 1890 року. Як ви помітили, це перше переведення книги за 128 років. Мабуть, титанічна праця була під час саме перекладу. Те, чим раніше займалися тільки історики і переглядали, як ви казали, і словнички, і додаткову літературу, цим всім займалися ви і створювали цей переклад? Ну, у нас був творчий колектив, допомагала мені Віта Вячеславівна Животовська. Також величезний внесок зробили співробітники видавництва «Іліони», яким ми дуже дякуємо. До речі, книга вийшла коштом видавництва. За те, що вони так поставилися до цієї праці, тому що і фахівець, який займався версткою макету книги, і коректор, вони поставилися до цієї задачі не як до чергової роботи, а як до важливої праці, яка актуальна всім миколаївцям. Взагалі так, переклад на українську мову був дуже відповідальною працею.
яка врешті-решт забрала ресурсів і часу більше, ніж ми планували. Фактично робота над текстом вона продовжувалася близько 6-7 місяців. Тут, окрім тексту, розміщена біографічна стаття, присвячена Григорію Миколайовичу Г., автора її відомий, вже згаданий нами сьогодні, миколаївський історик Володимир Щукін, вступна стаття наукового редактора, і, окрім цього, текст має коментарі. Наприклад, ви ж, напевно, не знаєте, що таке «міста присутствия», або що таке «височайшая веління», тобто елементи бюрократичної мови кінця 19 століття, тому все це пояснюється у відповідних посиланнях. 7-8 місяців проходила робота над перекладом, над адаптацією тексту книги. І ось вже цими днями буде відбуватися презентація. Коли і де миколаївці можуть переглянути її, погортати сторінки, дійсно уникнути у суть самої книги? Презентація відбудеться 11 травня у Миколаївській центральній міській бібліотеці імені Кропивницького. Чекаємо на всіх небайдужих до вітчизняної історії, історії рідного міста о 15:30. І нагадую, що попередньо кожен миколаївець у видавництві може цю книгу придбати. До речі, вона видавалася з таким розрахунком, щоб її роздрібна ціна була доступною кожному бажаючому її придбати. Незважаючи на дуже гарну поліграфію, дуже високий рівень матеріалів, які були використані при виготовленні видання, її роздрібна ціна усього 100 гривень. Тобто вона є доступною для миколаївців, і кожен поціновувач історії нашого міста може доторкнутися до цього адаптованого тексту? Звісно, я вважаю, що кожен свідомий миколаївець має доторкнутися до цього тексту, тому що наша задача була, по-перше, зробити текст, який був пріоритетом роботи професійних істориків, надбанням усієї міської громади. Тому кожен свідомий миколаївець, я думаю, не обов'язково має її придбати, але має звернутися до бібліотеки і хоча б її трошки погортати. А у бібліотеці буде можливість її переглянути? Звісно. У кожній бібліотеці міста буде така можливість її переглянути. Давайте ще раз нагадаємо нашим глядачам, коли і де буде відбуватись презентація книги. Презентації ми очікуємо на вас, шановні миколаївці, о 15:30, 11 травня у міській центральній бібліотеці імені Кропивницького. Ось так, друзі, маєте запланувати собі цю подію, не заплановуйте ніякі інші, тому що доторкнутися до історії нашого міста – це дійсно важливо. І усі, хто поціновує минуле Миколаєва та області, маєте таку можливість. Ми дякуємо нашому ранковому гостю.